танці, гучні аплодисменти та зацікавлені погляди. Вперше за два роки перерви у тернопільському Березолі показали виставу «Пригоди в країні світлофорії». Її організовують традиційно для дітей початкової школи, аби через яскравих персонажів показати правильну поведінку на дорозі. Ми кожного року проводимо таке театралізоване свято, де казкові герої, герої мультфільмів, знайомі дітям, розказують їм про правила вуличного руху. В першу чергу, як потрібно переходити дорогу, як реагувати на вогні світлофора, як себе вести на вулиці. Персонажів для вистави обирали із сучасних мультиків, аби зацікавити малого глядача. Микола Підколодний вже не вперше грає суворого лева. Його персонаж вчить школярів правильно переходити дорогу. Чоловік каже, стараються робити виставу інтерактивною, так діти краще запам'ятовують. Це ігрова форма, тому для дітей це дуже важливо в ігровій формі пояснити дітям, що це є правила вуличного руху, знову ж таки, де зелене, де червоне, де жовте світло, як можна переходити, що не треба дивитися в планшети, в мобільні телефони. Участь у виставі взяли близько 50 людей. Серед них – працівники Центру творчості, а також танцювальні колективи. Завітали навіть патрульні поліцейські, щоб розповісти про найважливіші знаки та правила дорожнього руху. Дітей у залі зібралося чимало, з деякими прийшли і батьки. Враження у всіх позитивні. Якраз почався навчальний рік, дітей треба вчити, як правильно переходити дорогу. Ну і одночасно вона не була сумна, тому що були концертні виступи, посмішки. І діти, я бачу, приймали активну участь, там теж стрибали, показували, це дуже хороше. Супер, дуже чудове. Ну не знаю, впало в дитинство. Дорожні правила – це перш за все для діток і для батьків. Як вважаєте, чи потрібно таке робити? Думаю, частіше потрібно робити таке. До слова, подібну виставу у Тернополі показують уже більше 10 років. Традиційно на неї запрошують усіх школярів міста.